Вітаю вас в ефірі «Правова допомога», платформа правових консультацій і роз'яснень на телеканалі АТВ. Спільно з юристами системи безоплатної правової допомоги ми будемо надавати вам роз'яснення і консультації щодо різних юридичних питань та проблем. Зокрема, сьогодні будемо говорити про те, що робити, якщо ви придбали товар неналежної якості. З цього приводу маємо запитання, давайте послухаємо. Я купив омріяний ігровий ноутбук, але через півтора місяця користування він сам почав виключатися. Звернувся до продавця, та мене повідомили, що згідно із законом строк на повернення становить 2 тижні. І оскільки він вже вийшов, я повинен сам займатися ремонтом ноутбука. Скажіть, чи це правомірно? Максим, місто Охтирка. У нашій студії сьогодні юрист системи безоплатної правової допомоги Ігор Шпак. Пане Ігорю, вітаю вас. Розкажіть, які права має особа у разі придбання товару неналежної якості? Ви правильно відмітили, що в нашому випадку це саме повернення товару неналежної якості. Адже строк у 14 днів на повернення товару має місце тільки відносно товарів належної якості. Тобто, якщо ви придбали товар, який вам не підійшов за формою, габаритами, розміром, кольором чи з інших причин, ви маєте право повернути його протягом 14 днів. Але якщо це товар неналежної якості, то там може діють гарантійні строки. Тобто, так як в нашому випадку, особа придбала товар, який зламався, чи був у зв'язку з якимись механічними пошкодженнями чи фальсифікацією товару, споживач має право звернутися до магазину, до продавця з вимогою пропорційної зменшення ціни товару або ж усунення недоліків товару, або відшкодування сплачених сум за усунення цих недоліків. Якщо ж буде виявлено, що цей товар був поломаний внаслідок саме вини виробника або ж внаслідок фальсифікації товару, то уже в такому випадку споживач має право на свій вибір вимагати або розірвання договору і повернення сплачених грошових сум, або ж заміну на товар такий самий чи аналогічний. До речі, про це знають не всі, але на період усунення недоліків товару споживач має право вимагати із числа обмінного фонду магазину такий самий товар чи аналогічний на період цих усунення недоліків. Якщо строк усунення недоліків буде більше, ніж 14 днів, то за кожний прострочений день споживач має право вимагати неустойку в сумі вартості 1% від загальної вартості товару за кожний прострочений день. А що робити, якщо продавець відмовляється замінювати, ремонтувати або ж повертати кошти за товар? Ну, в такому випадку, перш за все, необхідно все-таки зафіксувати цю відмову. Для цього я б рекомендував написати письмове звернення. Вимоги до звернення регулюються законом України про звернення громадян. Тобто має бути вказано, хто звертається, до кого звертається. Суть звернення, вона в довільній формі, але щоб була зрозуміла ситуація. Має бути розписано саме, який товар, за яку суму був придбаний, які недоліки в цьому товарі і конкретно, що ви хочете отримати. Тобто або повернення коштів, або заміну товару. Обов'язково звернення має бути підписано і вказана дата цього звернення. Якщо і це не допомагає, то наступним кроком буде звернення до Державної служби України з питань безпечності харчових продуктів та захисту прав споживачів. Саме Держпродспоживслужба – це той орган, який здійснює контроль за дотриманням законодавства про захист прав споживачів. Теж це повинно бути звернення до них офіційно письмове. До звернення мають долучені бути документи такі, як, наприклад, копія звернення до магазину, до продавця, копія документів на сам товар, гарантійні документи, ну, та й будь-які інші документи, які підтверджують ваші слова. Тобто, можливо, навіть там фотографії і поломки, якщо така можливість, звичайно, є. Строк розгляду такого звернення, зазвичай це до 1 місяця. Якщо протягом місяця це питання не може бути вирішено, ці строки можуть бути трішки збільшені, але загальний термін не повинен перевищувати 45 днів. А якщо і служба захисту прав споживачів також не допомагає, що робити в такій ситуації? Ну, якщо і це не допомагає, то в такому випадку доведеться звертатися до суду. Але не варто боятися суду, тому що відповідно до закону України про захист прав споживачів, споживачі звільнені від сплати судового збору. Тому це для вас обійдеться розгляд справи безкоштовно. Єдине, що потрібно правильно скласти позовну заяву, вона має відповідати нормам Цивільно-процесуального кодексу, але в принципі, якщо ви досвідчений
користувач комп'ютера, то в інтернеті ви зможете знайти аналогічні приклади, як складаються такі заяви, і по шаблону скласти. Значить, і якщо такими діями вам була завдана не тільки матеріальна шкода, але й моральна шкода, то ви можете вимагати в суді і відшкодування такої шкоди. Я дякую вам. Я нагадаю, що в ефірі була правова допомога. Отримати юридичні консультації і роз'яснення ви можете за єдиним номером системи безоплатної правової допомоги, який ви зараз бачите на екрані. Знайте і обов'язково захищайте свої права. І до зустрічі на АТВ.